нагоди Міжнародного дня сліпих, який відзначається 13 листопада, також цей день ми відзначаємо День доброти. Бачите, таке поєднання. Цікаве. Висловлюю свою вдячність особам з вадами зору, які займають активну життєву позицію, які мають такий сильний стержень, не дивлячись ці вади, але вони, я вам скажу, є зразком і взірцем навіть для багатьох людей безвадів, тому що вони є цілеспрямовані, наскільки я знаю, які ставили під собою цілі і завжди їх досягають. Сьогодні особливу подяку хочу сказати, пане Тарас, вам. Ми вже з вами давно знайомі, зустрічаємося на різного роду міроприємствах. І знаю, настільки ви маєте теж таку, знаєте, важливу життєву позицію, маєте оцей силу духу, яка вас вперед, ви завжди йдете, ви ніколи не стоїте на місці. Ви дуже активна людина, і тому хочу вам подякувати. Знаю, що ви також наш світ, громадське об'єднання очолюєте, де збирається творча молодь, яка має різного роду таланти, хто музикою займається, я знаю. І тому теж вам дуже хочу сказати велике спасибі за цей ваш вклад. Ви взагалі людина дуже творча, я знаю. Тому спасибі вам за вашу життєву позицію. Я сьогодні хочу вручити грамоти, подяки якраз людям з вадами зору. І, пане Тарасе, перше, кому хочу вручити, то вам. Я підійду до вас. І дякую. Це наша подяка, бачите, така за вашу активну життєву позицію, за те, що ви робите для нашої громади Стрийського району. І таку кружечку, щоб ви пили чай і завжди теж задували з теплістю, з добротою наші всі зустрічі, які відбуваються. Мені дуже приємно, що ви звертаєте увагу на нашу роботу, і це додає нам ще більшої сили і наснаги творити на благо нашої громади і не тільки. Все буде Україна. Дякую. Друзі, доброго дня. Дякую, Богдане Олександрович, за те, що ви завітали сьогодні, що ми сьогодні разом. Ми сьогодні зібралися на виборі Міжнародного дня незрячих для того, щоб просто поговорити про ті питання, ті проблеми, які хвилюють людей з інвалідністю, з вадами зору. Це головне, щоб люди з вадами зору відчували свою потрібність і цінність у суспільстві. А також комунікація з владою і те, щоб люди з вадами зору завжди відчували, що їх чують і їх знають. Оскільки на Стрийщині я знаю, що влада чує людей, і це мені приємно. Але є такі моменти, які ми хотіли обговорити, наприклад, шляхи розвитку подальшого нашого громадського об'єднання, от після нашого виступу, нашого діалогу, почуєте наші таланти, щоб побільше запрошували, наприклад, наших людей на різні заходи, на різні творчі моменти, щоб не тільки ми самі організовувалися, а щоб, наприклад, коли є якісь там заходи, фестивалі, або навіть міжнародні фестивалі. От Богданка Федишин, її слухала «Стоячи Європа», вона має десятки міжнародних нагород, щоб такі таланти, я про себе не говорю, я простий чувак, це Кузьма Скрябін, але про своїх вихованців, чесно. Тому що, направду, дійсно, люди з вадами зору дуже талановиті. І оце відчуття потрібності, так я завжди говорю, воно стимулює, що ти на щось впливаєш, що ти комусь потрібен, і що ти можеш, а головне, і що тебе взагалі суспільство сприймає адекватно. І взагалі девіз нашого об'єднання – ми такі, як всі. І ще головне, що я хочу сказати, що людей незрячих, от таких, як я, не треба жаліти, нас просто треба розуміти і спілкуватися на рівні, так як і з звичайними людьми. Тому що ми всі з вами йдемо до Європи. А в Європі нема такого, що там просто там до якогось дня незрячих чи ще щось там. Просто толерантність і таке адекватне спілкування є завжди. Тому я хочу, щоб нас почули. Дякую, що Стрийська громада нас чує. На жаль, Моршинська влада нас не чує. От Богдан Олександрович, ви, може, ви якось повпливали, тому що вони... А давайте конкретно, а в чому є проблема? А в тому є проблема, що Руслан Ємницький, голова нашої громади повністю, от я йому вчора прислав запрошення, він навіть
проігнорував його і абсолютно нашу команду вони викреслили зі всіх сфер, вони не запрошують нас ні на дні культури, ні на дні міста, абсолютно ні на що. Ну, дивіться, зауваження ваше є слушне. Я, може, десь його службу в цьому напрямку не спрацьовують, то я думаю, що ми їм підскажемо, як працювати. І таке ставлення, я вважаю, це дійсно є негативне і непотрібне. Я думаю, що ми внесемо тут коректив, і все буде добре. От, тому мені приємно, що ми от з вами можемо поспілкуватися на рівні. І так має бути завжди, що люди з вадами зору мають мати відкритий доступ до всіх площадок, в тому числі і до владних кабінетів. Тому що це важливо, що комунікація має бути між незрячими людьми і владою. І слава Богу, що ви, керівник військової цивільної адміністрації, це розумієте і на власному прикладі показуєте, приходите, подаєте руку. Ну і такий приклад я хотів би, щоб був всюди, у всіх громадах. От зараз я хотів би, щоб пані Наталя, вона якраз є мама Богданки Федишин, а сама Богданка, вона ж зі Стрищини, от, так само два слова доповнила, бо вона має величезний досвід у спілкуванні з незрячими. Добру справу робить. Так що, будь ласка, пані Наталя. Можна без мікрофону? Там щось не робить, коротше, але щось. Так, дуже вдячна, що ви запросили, тому що в дітей будуть враження. Вона в їхньому житті враження це є. Їм не гроші, не подарунки, враження. Вони живуть тими враженнями, емоціями людей, які їх слухають. І дуже ми раді, що ми приїхали, що нас запросили. Може, хтось зі служби пам'ятає Богданку, якщо є тут хтось присутній зі служби в справах дітей, бо Богданка вона. Хотіли її колись побачити, ми ніяк не могли привезти. Так що ми так. Тут. Так. А були ми в Польщі, я вам скажу, дуже цікаво, але нас запрошували. Біщу неповносправні, кличуть тільки Богданку вже пару років. Це на рівні району організовується, у них є такий захід, кожен рік вони проводять один той самий день. До них приїжджають навіть сейму. Вони присутні, пишуть сам пап, ну, навіть сам головний єпископ, чи я не знаю, там в них польський, якщо не можуть приїхати. Я вам чесно кажу, було дуже багато людей від влади. А район, такий невеличкий район, близько кілометрів 100 від границі, так ми бачили. Організація там, може, десь колись можна і перейняти їхній досвід. Там трошки інші люди, Богданка там одна була незряча, там з іншими нозологіями, в них люди від 20 до 60 років. І вони організовують їхні, що вони займаються чимось, ну, до 4-ї години в день їх возять. Їх збирають і знаходяться меценати, і всі, хто дають на це гроші. Можете, там себе проявляєте, скажімо, в тому ж мистецтві. Розумієте, коли людина повна здоров'я і не може досягти успіхів, які досягаєте ви, про що це свідчить? Про вашу духовитість, про вашу силу волі. Тому за це вам дуже велика честь і хвала. Так що ви не є звичайні, ви є особливі, по духу, ви цілеспрямованості. До жаги до життя, до творчого життя, то треба приклад з вас брати. Дуже приємно чути такі слова, і я сподіваюся, що ми будемо зустрічатися з вами і далі, не тільки на таких от проміжних датах, як до Дня незрячих, а й на різноманітних заходах, тому що ми завжди, ну я особисто говорю за себе, ви вже знаєте, і пані Марія знає, готові, як то кажуть, до любої комунікації. Тобто головне, щоб був запит. А ми, як то кажуть, на поготові. Я ще раз вибачаюся, тому що це під час війни, можливо, ми трошки десь тримаємо дистанцію і не так спілкуємося, як би хотілося. Але в нас є Оля Бондар і Іванна, так що, будь ласка, ви спілкуйтеся і через них десь, щоб ми комунікували. І ми готові завжди відгукнутися на ваші пропозиції і завжди, щоб ми були разом, щоб ми спілкувалися, однозначно. Будемо робити. Так, яка б шона ще по плану, що ви нам приготували? Ну, я хотів би зараз, щоб ми вже на завершення послухали виключніше наші таланти. О, мікрофон нарешті запрацював. Щоб ви послухали наші таланти, зокрема Богдану Федишин. Її голос справді зачаровує, її слухала Європа. І аплодували різні
чиновники і прості люди у Польщі, і не тільки. А тепер вам вона так само запрезентує свої пісні. Вона дійсно співає серцем. То дійсно треба просто почути, щоб багато не говорити. І тому, Богданка... Передайте їй мікрофон, так? Ні, вона буде співати.